Тропічний шторм Нейт забрав понад 20 життів у Коста-Риці, Нікарагуа та в Гондурасі. Коста-Рика оголосила надзвичайний стан по всій країні. Через падіння дерев і сходження селевих потоків тут загинули 8 людей, серед яких 3-річна дівчинка. Щонайменше 17 вважають зниклими безвісти. 3 людини загинули в Гондурасі. Школи, університети, урядові установи та банки там не працюють. Сотні авіарейсів скасовано. Наразі Нейт рухається в бік Мексиканської затоки. Прогнозують, що він може набути ураганної сили, коли досягне вод Мексики та Сполучених Штатів.